Так, друзяки, ну що, буду пробувати мити машину. Купив я, послухав, почитав ваші коментарі, що треба купити пеногенератор, тому що цей бочонок просто для нанесення, виходить, ну таке, дезінфекцію робити в сараях хороше. Ну, може і так, але пени не буде. Пени шуби не буде. Купив от такий штілівський пеногенератор і будемо робити пену шуби в домашніх условиях, як на мойці, тільки не спішіть, а нормально, по-людськи все зробити. Я вчора намішав повний, це я вже вчора використовував в гаражі, мив плітку і довго покривав шампунью, тобто трошки, розход дуже маленький. Зараз все подивитесь, зараз я її намочу машину і потім поставлю пеногенератор і подивитесь, як буде. Також мені багато хто писав, що на мою мойку штіль треба давлення. Дивіться, яке в мене давлення. Бочка 50-літрова і до неї йде шланга. Все. І відра на готове, вдруг тут не хватить, то дольємо. Ну, шланга в колоді зато в нас є. І зараз спробую, обдам, ну, намочу машину і подивимося, як буде наноситься пена. Зараз поки я поставив на звичайний режим. Машину я не мив. Ну, більше, ніж півгода. Дійшло до того, що тільки що в центрі я був, до мене підійшла дівчина і каже, давайте я вам помию машину. Ну, я кажу, не треба, я зараз їду мити. Я приїхав мити. Скільки води піску? Що? Чую. Що ти показуєш? Скільки води піску? Ну, відро. Відро води піску. Одіваємо пеногенератор. Саме таке, що
Поехали. Хорошо, уже до порты шампунь. Кому будет интересно, использую я эту шампунь Гиперка 2. Размешал, дай флакончик. Разводю я так. Налив по отметку 250 шампуни, все остальное обычной воды. И вот так ляга пена. Пенится дуже хорошо. Ну а тут плюс-минус добавляю, я на среднюю выставил.
И все. Это я взял в том самом магазине «Штиль», где куплял мойку. Мойка робит вот самотек, давки хватает с головой. Сейчас она буквально там 2-3 минутки постоит и будем смывать. И мы уже повымывали все сараи. Здоровый сарай для свиноматки, сарай для отъема, сарай для доращивания. Вчера вимивали в гаражі всю плітку, яка в'їлась там, я нову положив і більше 10 років, да, навіть, нічого ми не робили. Ну, в гаражі воно чисто, та й чисто. А вчора вимили, розмочили, потім хорошо цієї шампуні, зразу вся шампуня так як почала вдуватися на плітку, і грязна така, потім вимили все так чітко, іменно цієї. Ну, у мене ще є одна шампунь із воском, штілівська, я брав теж в місті. Із пеногенератором і шампунь брав штілівську і на восковій основі. Я ще не пробував машину мити. Це попробую покатати, а там далі потім. Ну, потім ще покажу ту шампунь, попробуємо і спитаємо. А взагалі ось так пеногенератор в роботі. Все, споласкувати? Ага. Що наготовано? Ти вверх ногами поставив. Ого. Там все. Ні, я там. Там просто. Там має все чітко. О. І чим хорошо, що в одній насадці три штуки. Фреза, мойка і на несення шампуні. Ну тільки шампунь оттуда. Хорошо дезінфекцію в сараї. От як робиш, воно не дуже піниться, ну то все наносить іменно. От іменно дезінфекцію в сараї тої бутилочки робить. А якщо машини ми щось вимивати, то можна піногенератор. Можна і так, і так. Ну, по камірськи, ось скільки ми вже всього перемили, вона не останавливалась, буває навіть в нас по півдня, да, Сань? Угу. Вона шмали, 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 ну, нормально. Ну, ми довольні, по крайній мірі. Я не рекламую, де брав, ніяких номерів не оставляю, просто я кажу своє мнення, що я довольний. І давки хватає з головою. Ну, і ми ж трошки вже поняли саму мойку. Тож спочатку не знали, як, що до чого, а зараз вже намного проще. Ну і пробуємо змивати.
получается, вроде бы разводов не видно. Ну а там будем дивиться сейчас, что и как. И прицепи также тоже с них. Если, к примеру, вот я уже считал, мойка стоит 9 тысяч, это разів 20 помыть мою машину на автомойке, ну, где мыют. Или 50 раз, или 500 раз на быстрой мойке. Ну, кто понял, то и понял. Ну, короче, она отъебится за время. Ну, и, во-первых, сам мыешь. Одів цю шампунь, сколько хочешь, наносишь ее, не спешишь, не экономишь, не ничего. И так само мыешь, ну, наслаждайся. Вот сейчас вечер, управились, все свободно. Ну, давай помыем машину, давай. И... можно мыть крышу, достает до крыши. Достает, да? Ну, бьет да, далеко, смотрите, сколько бьет. А ну, сейчас попробуем фрезу. Пороги поближче, воно аж вимивається, аж вилітає.
Ну, надо аккуратно с фрезой. Не берите с меня пример, не мийте свои машины фрезами, бо повдирає вам краску, скажете, Стасян наказал. Ну, а так, друзья, таке коротеньке видео показав, як робить пеногенератор, хто, кому воно интересно, и як я разводю шампунь, и яка шампунь. В следующий раз, як будем мить, я потом покажу штилевську на восковой основе. Я еще не открывал, це ж пробуем пока так, обычно. И вот, дивіться, яка машина, який прицепик. Все чистенько, аккуратненько, коврики сейчас домим. Мы сейчас вот этот ролик дознімаємо, потом откроем, будем пылесосить, пилюку протирать. Еще пробуем, це помиєм не спеша, бо на видео все равно воно не так свободно, как без видео, особенно Саня. Він, бачите, який напряженный. На него дивишься и страшно становится. И плакать хочется, да? Да, дивишься и плакать. А я камеру выключаю, все, другая людина, он радостный, хватает, бегает. И что-то танцует, наше зробит. Так что, друзья, так, показав, что міг. Всем хорошего выходного дня, и все будет Украина.